ситуація, що у нас зараз в країні, що в принципі, ось усьо подивіться. 1448 це вересень, це якраз пік оборони, найтяжчі бої. От така кількість дезертирів і ті, хто втікли. І от найбільша цифра. 3137 це уклонення від явки в воєнкомат на мобілізацію. Так, що нам румунський перепис дає? Румуни провели його 1 лютого, теж такий масований, поквартирний. Що ми з нього маємо? На оті 272 тисячі, тут треба ще додати, що євреїв 33 тисячі сидить в цей момент на Слободці в гетто. Тому вони увійшли, вони ще живі, їх ще не знищили і не вивезли з міста. У нас 40% це українці, росіяни 37%, ті, хто записуються як такі. Да? Євреї вже зрозуміли, 6062 то німці, я поляки, румуни, вірмени, греки, латинці. Ну, ми будемо говорити про, як жили люди в окупації. До речі, завтра у мене лекція в бібліотеці, але ви можете не приходити, я вам це ж саме розповім безкоштовно тут. І вже беремо післявоєнні часи, перший перепис в Радянському Союзі. Радянська влада дуже швидко вирішилася на перепис після закінчення війни. Сталіна лякали цифри, тому ми ніколи з вами не дізнаємося, скільки реально Радянський Союз втратив у Другій світовій війні. Цифри, ви знаєте, коливаються від 27 мільйонів, це офіційно дозволена цифра була за часів Горбачова, і сьогодні вона інколи там ставиться 42 мільйони втратила. Це, ну, тобто це катастрофа. Тому аж в 59-му році Одесу, да, рахують в загальному перепису, вже вона вийшла за півмільйона, і до, ну, найбільшої кількість це перед розпадом Радянського Союзу, 1 мільйон 115 тисяч, більше ми не вийшли. Останній, ну це, я не знаю сьогодні цифри, да, ми вважаємо, що на сьогодні Одеса перед початком великого вторгнення мала щось приблизно 1 015 000, коли з Одеси була, ну, за тими цифрами, які я відслідковував, біля 300 тисяч населення Одеси мігрувало спочатку великого вторгнення, і тобто з лютого минулого року. І говорять, що приблизно до нас переїхало за цей самий період біля 280 тисяч. Да. Тобто ми сьогодні десь коливаємося до мільйона, і з них третина. Це ми з вами подаємося. Тобто отакі справи. За, ну це, дивіться, це 2001, зараз, безумовно, ці дві ці цифри треба якось змінювати. Так, друзі мої, на цьому ми робимо зараз хвилинку. Що ми робимо після перерви? Ми ділимося на три групи.